сітка, мило, одна паста. Трусину з ким, мочалка, все. 22-річний мешканець Нетішина Максим Шуст має вищу освіту. До призову працював на ХС оператором, каже хлопець. Хотів служити в армії, додає Максим. Хотів з самого дитинства, до того, поки не розвалилася армія. Потім воно це все перейшло в інше русло. І потім, ну якби, я був в Польщі, можна сказати, після того, як навчання закінчив і приїхав, пішов тут на роботу, де якби повістка прийшла на роботу, де, можна сказати, з задоволенням прийшов сюди. По направленню йду на Київ, бо я це вже знаю, куди я йду. Йду в Київ в протиповітряні війська. Після служби в армії відкривається багато можливостей, каже Михайло Самборський. Має професію тракториста, тож отримав направлення в інженерні війська, додає хлопець. Щасно, мотивації спочатку не було, але просто хотів піти відслужити, бо так як в мене в сім'ї всі служили, та я думаю, чому б і ні. Саме цього дня відправлятимемо призовників до сухопутних військ Збройних сил України, каже заступник обласного комісара Олег Попович. На збірному пункті перебуває на сьогоднішній день 183 чоловіка, з них 52 чоловіка прибуло сьогодні, проходить медичний огляд, визначається ступень придатності рік до подальшого проходження військової служби. Сьогодні у нас буде перша відправка до Збройних сил. В період з жовтня по грудень планується призвати 590 чоловік, це з них 365 чоловік до Збройних сил, решта будуть призвані до інших військових формувань, а саме до Національної гвардії 175 чоловік, 25 до прикордонної служби і 25 чоловік буде призвано до Державної служби спеціального транспорту. Словами члена призовної комісії міського військкомату Олесі Панченко, під час минулої призовної кампанії медичний огляд пройшли 3473 призовники. Найчастіше зустрічаються проблеми опорно-рухового апарату, це плоскоступість, сколіози, які вже несуть за собою порушення функції цих органів. Останнім часом також проблеми з зором виходять на перший план. Погіршення зору йде, мабуть, це зв'язано з тим, що зараз багато займаються комп'ютерами, планшетами, нагрузка йде на зоровий апарат, це дається в знаки. Також серцево-судинні захворювання, виросла кількість хворих на гіпертонічну хворобу, тобто кожний десятий непридатний до служби в армії за станом здоров'я. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.